кожному закладі це буде відбуватися по-особливому, в залежності від закладу, в залежності від вподобань і мікрорайону, і адміністрації, і батьків. Ми вже практикуємо декілька років такі нестандартні форми проведення і урочистих таких заходів, присвячених і 2, і 1 вересня, і закінчення навчального року. Це і квести, це і різного конкурси, це зібрання там в родинному колі. Тобто кожен заклад планує по-своєму.